Законодіяльність чи збитки для обласного бюджету. В облдержадміністрації вирішили перевірити роботу комунального підприємства «Сумиоблагроліс». Створили комісію та спробували з'ясувати, чому виникають мільйонні збитки від самовільних вирубок у лісах області. Однак вже на початку перевірки комісію чекали труднощі. 17 листопада за ініціативи голови Сумської облдержадміністрації було створено комісію щодо вивчення питання додержання законодавства у сфері охорони природних ресурсів на території області. Першим під перевірку комісії потрапило комунальне підприємство облради Суми «Облагроліс». Доказаних самовольних порубок більше 11 мільйонів гривень. Тому першим ділом ця комісія вирішила перевірити і подивитися, чому так відбувається, правда це, неправда. Коли це було зроблено? Члени комісії приїхали на дочірнє підприємство «Сумський агролісгосп». Однак тут на них вже чекали юристи. Один із юристів їхніх вже став пропонувати нам про те, що ми не маємо права дивитися документи, тому що відкрите кримінальне провадження. Це кримінальне провадження, зовсім воно не касалося нашої перевірки. Приїхала ще один юрист, це, як мені стало відомо, Клочко Константин Анатолійович. Він був у Чмиря, керував якимсь департаментом по громадськості з правоохоронними органами. Мені дійсно самому стало цікаво, чому це люди від тої влади і знову присосалися, працюють при нинішній, де, казалось би, йдемо по путі викривання корупції. Перевірка не випадково починається із Сумського агролісгоспу. Члени комісії кажуть, збиток від незаконних вирубок тут вираховується мільйонами гривень. Незаконні вирубки більше около півтора мільйона. Это я уже точно знаю. Это то, что обнаружено. А то, что будет на самом деле, мы еще не знаем. Мы что пришли, попросили, да? Лесорубные билеты, где что рубалось, где законы. Не заперечує цьому й директор підприємства Володимир Перебиніс. Одна рубка Новосухановка, я зараз тихо не помню, але все воно знаходиться у кримінальній справі. Тобто ми виявили це, ловили порушників, викликали опергрупу, все задокументовано, іде слідство. Посулінець на 300 тисяч йде незаконний за пошкоруб? Він вже в суді, по-моєму, так мені доповіли, є підозрюваний, є арештована машина. На страхплощадці є підозрюваний, вже вручено йому підозру. Натомість, каже директор, ситуація відрізняється від минулорічної. Ні, не було такого у нас, великих не було. Були самовільні порубки, вони всі фіксуються, передаються у правоохоронні органи, установлені терміни. Перевірки у Сумському агролісгоспі так і не відбулося. Юристи та директор необхідні документи комісії надавати відмовилися. Я пропоную всім взяти питання щодо викласти конкретно перелік питань, що ви хочете викласти в письмову форму, для того, щоб ви надали, за підписом голови комісії. Я голова комісії, півголова. Давайте зараз. За підписом голови комісії готуйте відповідь, ми вам надамо. Відповідь обіцяли надати у п'ятиденний термін, проте вже зараз, каже Володимир Токар, зрозуміло. Комісію створили недаремно. І доказ тому – спротив її роботі. У них, мабуть, є що скривати. В будь-якому випадку ми це все вскроємо, наскільки ми зможемо вскрити. Тому що, якщо б по-доброму прийшли, показали, може, ми побачили, да і пішли. А раз йде такий спротив, значить, ми будемо з пристрастям дивитися. Сумський агролісгосп, переконують представники комісії, лише початок. Далі планують перевірити низку інших районних лісгоспів. Якщо робота комунального підприємства облради збиткова для бюджету Сумщини, говорять в комісії, необхідні кардинальні зміни. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ.